активістам громадського об'єднання «Автомайдан Тернопіль» вручили медалі за жертовність і любов до України. 11 активістів за 2 роки волонтерської роботи вперше отримали нагороди. Церква сьогодні нагороджує вас своїми відзнаками, медаллю за жертовність і любов до України, тому що справді для вас слова «любов до України», слова «жертовність» – це не просто слова, ви справді любите Україну і жертвуєте і своїми якимись матеріальними речами, але разом з тим часто і ризикуєте своїм життям для того, щоб допомогти нашим солдатам. Поданням громадської ради «Автомайдан» було подано документ на нагородження активістів. Сьогодні нагороджено 11 активістів громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Один з них – це боєць війни АТО, який пройшов повністю всю службу. Решта – це волонтери, активісти, які долучаються завжди до поїздок на схід, до допомоги тут на місцях. Волонтери нещодавно повернулися зі Сходу, але знову планують поїздку з «Автомайданом» Житомира. Завтра веземо 3 автобуси допомоги, автобус від Тернополя і 2 автобуси від Житомира. Це речі першої необхідності, це і харчі, це і засоби захисту, ну, дуже багато всього, медикаменти назбирали і все, що саме необхідне.